бою наші функції – це ми повинні робити проходи для того, щоб піхота проходила далі. Тобто є проход 40 см, ми його робимо, піхота заходить до ворога. Тобто ми йдемо перші. Ми і розвідники. Розвідники нас прикривають, ми заходимо, прибираємо розтяжки, прибираємо міни, тобто прокладаємо тропу, по якій далі піде піхота. Я потрапив десь у маї до саперно-інженерного взводу. Спочатку також, як і всі, мабуть, я був стрілком, також знаходився на блокпості, перевіряли документи у людей. До цього працювали ювеліром? Так, працював ювеліром. Допомагає, а вже ж. Тому що це маленькі речі, з якими ти працював до цього, і зараз також можеш навчитися працювати з вибухівкою дуже добре. Це стандартний саперний набор. Це на випадок, якщо тобі треба відходити або щось змінувати. Так, це тротилова шашка, звичайно, 75-грамова. Даний наколік використовується для ЗТП. ЗТП 50, 150, 300. Він накручується, там є елемент, який, коли попадає накольник, запалює сам вогняний шнур, і вогняний шнур далі горить для того, щоб зініціювати вибух на тротиловій шашці. Це тропа Учбова. Тут ми тренуємо піхоту для проходження міновибухових загороджень. Також ми тут навчаємо проходити безпосередньо розтяжки, тому що Росія – це єдина країна, яка не підписала Отавську конвенцію, яка забороняє встановлювати в неконтрольованому вигляді вибухові предмети. Тобто Україна не робить цього. Ми встановлюємо тільки в керованому варіанті, для того, щоб коли ворог підійде, ми вручну підірвали за допомогою електричного або вогневого способу. Певна кількість людей з групи все одно не помітить розтяжки, навіть якщо сапер пройде. Є такі міни, які пластикові, їх взагалі не знайдеш навіть металошикачем, тому що в них майже відсутні металічні, металеві предмети. Ми використовуємо щуп для пошуку мін. В даному у випадку це саморобний щуп, тому що мені їм працювати більш краще. І якщо ти знаходишся на території, яка замінована, ти починаєш перевіряти. Темп ходьби – все залежить тільки від того, наскільки забруднена територія міновибуховими предметами. Тому навіть 100 метрів може людина проходити і 4 години, і цілий день, і 2 дні. Рідний брат також зі мною в підрозділі. Молодший. То запальничка, яку я йому чомусь передав, і в цей момент прилетіла міна і взірвалась біля нього. Потрапили осколки в цю запальничку. Один відрікошетив, а другий зайшов в живота. Але, як сказав лікар, який його оперував, якби не ця запальничка, то йому б було дуже складно після цього. Сапер – це людина, яка повинна бути беземоціональною. Тому що дуже тяжко працювати в такій професії, бути емоційним і постійно за когось перейматися, тому що наша професія сама по собі небезпечна. Це все всі, мабуть, розуміють, тому що є навіть такий гумор, що сапер може
помилитися лише один раз. Вони не праві, тому що сапер помиляється два рази у своєму житті. Перший раз – це коли він робить вибір професії, а другий – це вже на небезпечні предмети. Важко, але коли ти знаходишся під обстрілом, ніякий бронежилет для тебе не важкий. І ніяка каска. Тобто, навпаки, хочеться вдягнути ще щось, тому що якось хочеться жити, як і всім. Хочеться навчити людей для того, щоб вони не загинули. Мені кажеться, це найскладніше. Тому що це твої побратими, ти з ними вже не один день, не один місяць, більше року мешкаєш, тобто вони вже для тебе як браття. Повертайтесь краще додому, живими, а не в мішках. Самостійно. Це єдине, що я їм хотів сказати. Це не ваша земля, ви тут не мешкали і вам тут не жити. Сходиться вона в дії яким шляхом?